На українських заправках уже більше місяця дорожчає пальне. За літр 95-го бензину тепер правлять 37 гривень. Востання цифра на табло АЗС зменшувалась іще 29 грудня минулого року. Відтоді рухаються лише вгору. На вартість пального найперше впливає ціна нафти на світовому ринку, а вона нині рекордно висока. То чи зростатиме вартість бензину та дизелю й надалі? І до чого тут Путін? Знає Наталія Нечай. Ігор Володимирович за кермом уже більш як 40 років. Каже, колись ніхто й не думав слідкувати за цінами на бензин на заправках. Продавали з грузовиків, 3 гривні каністра була. Своєю автівкою чоловік щодень їздить на роботу і з роботи, а що вихідних – родиною за місто. На 100 кілометрів можна було заправитися на 300 гривень, зараз 350-360. Бензин і справді здорожчав. Якщо ще місяць тому купити літр можна було за 30 гривень з копійками, то нині за 95-й правлять уже майже 37 гривень. Дизель теж виріс у ціні. В середньому на 6 гривень. І бензин, і дизель, вони всі виробляються з нафти. І саме ціна на нафту і є ключовим фактором, який призвів до такого просто фантастичного здорожчання, яке ми не бачили вже 8 років. Та ціна нафти зросла у всьому світі, кажуть експерти. Ми Новий рік зустрічали з котируванням 86 доларів за барель, то зараз майже 97. І нема впевненості, що ми не перетнемо межу в 100 доларів за барель. Такий різкий стрибок пов'язують перш за все із інфляцією у світі. Ми бачимо рекордно високі ціни на газ, рекордно високі ціни на метал, на сільськогосподарську продукцію. Тому досить природно, що нафта також підтягується до цих рекордних високих рівнів. Друга причина, чому росте ціна пального – здешевшення гривні. Через ймовірну загрозу з боку Росії наша національна валюта, хоч і не суттєво, втім, здає позиції. З нового року гривня щодо долара знецінилася на 5%, підрахували аналітики. 85% пального – це імпорт. Для того, щоб купувати імпорт, нам потрібні долари. Якщо долар зростає, нам потрібно більше гривні зібрати з населення, на колонках, щоб заплатити за цю нафту. Від торішнього травня в Україні діє державне регулювання цін на пальне. За спеціальними формулами вираховують максимальну вартість. Дані оприлюднюють що 10 днів. Утім, у ці формули закладена ціна нафти на світовому ринку, щоб АЗС не працювали собі у збиток. Тож, якщо її вартість у світі зростає, підвищується і ціна пального у нас. Ми не можемо прогнозувати, що буде відбуватися з світовими цінами на нафту. Це просто неможливо. Коли ми говоримо про гривню, тут все впирається насправді в те, що в голові у Путіна. І це також ми не можемо прогнозувати. Дещо стримує здорожчання, хіба що обмеження на націнку. На літрі бензину заправки можуть заробити не більше 5 гривень, на літрі дизелю – 7. Та пан Ігор каже, якщо пальне дорожчатиме й далі, автівкою користуватиметься рідше. Старатися общественним транспортом пользуватися, хоча б на роботу. Наталія Нечай, Віктор Зеленков, Роман Щербаков, Олександр Пономарьов. Програма «Вікна». СТБ. Погодні катаклізми у Бразилії вже забрали життя щонайменше 98 людей. Днями цифра зросла через нові суви ґрунту. Ось такими бурхливими потоками вода стікає вулицями після тривалих злив у штаті Ріо-де-Жанейро. Напередодні усього за 3 години там зафіксували 25 сантиметрів опадів. Стільки ж, як за попередній місяць загалом. Вода знову розмила ґрунт. Відтак декілька будинків, зведених прямо на схилах пагорбів, обвалились. Рятувальники досі разом із містянами розгрібають руїни. 21 людину вдалося витягти з-під уламків живими. Більш як 400 жителів у кількох населених пунктах залишилися без даху над головою. Скандал у монаршій родині. Середній син британської королеви Єлизавети ІІ, принц Ендрю, врегулював справу про сексуальні домагання. У цьому його звинуватила американка Вірджинія Джуфре. Тож справа до суду не дійшла, але галасу наробила. Ендрю позбувся звань. Та й сума відступних немала, стверджують британські таблоїди і Ярослава Марущенка. Суду присяжних не буде. Середній син британської королеви принц Ендрю врегулював справу з американкою Вірджинією Джуфре, яка звинуватила його в сексуальному насильстві. Скільки коштувала така мирова угода, не розголошують. У листі до суду написано, що принц планує зробити суттєву пожертву для пані Джуфре і на підтримку прав інших постраждалих. А от британські газети твердять, мова йде про понад 10 мільйонів фунтів. Частину грошей Ендрю
Ендрю виручив від продажу маєтку у Швейцарії, а ще частину може надати королева. Гадаю, принцу Ендрю не було іншої альтернативи, окрім залагодити справу таким чином. Але його репутація зазнала такого краху, що тепер її буде складно відновити. Гучний скандал спалахнув у 2019-му. Вірджинія Джефре розповіла, як фінансист Джефрі Епштейн продавав її своїм впливовим друзям, серед яких був принц Ендрю. А їй тоді не було і 18 років. Бізнесмен Епштейн через численні звинувачення у зґвалтуваннях і торгівлі людьми потрапив у в'язницю, де наклав на себе руки. Ми вітаємо перемогу Вірджинії. Вона домоглася того, чого не вдавалося нікому іншому. Змусила принца Ендрю припинити свої дурощі та стати на бік жертв сексуального насильства. А виплачені гроші допоможуть іншим постраждалим. Принц Ендрю причетність до злочину спростовує, а ще присягається, що нічого не знав про брудні справи свого друга Епштейна. Але через скандал і звинувачення у зґвалтуванні Єлизавета ІІ позбавила сина військових звань і королів заступництва, а ще титулу «Його королівська високість». Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ». У вікні життя одного з пологових будинків в Одесі залишили немовля. Це сталося напередодні вночі. Коли спрацювала спеціальна сигналізація, медики моментально зреагували та виявили хлопчика, якому лише місяць від народження. Поруч із малюком були особисті речі та записка від матері. Записка. В которой говорилось о том, что мальчик рожден 15 января этого года, о том, что мальчик последний раз получал питание в 20 часов этого же дня и о том, что он не зарегистрирован. Дитина доглянута та важить понад 3 кілограми. Кілька днів хлопчик буде під наглядом лікарів, потім його передадуть до будинку маляти. Так зване вікно надії у цьому пологовому було створене 8 років тому. І це перший випадок, коли тут залишили немовля. Загалом таких бебі-боксів по Україні кілька десятків. Вони облаштовані для того, аби жінки, які за різних обставин не можуть виховувати дитини, могли залишити її на умовах анонімності. Спецоперація «Порятунок соколів» – червонокнижних птахів, яких нещодавно виявили митники у багажі одного з пасажирів, випустили на свободу. Тільки погляньте. Вдихнути повітря на свободі змогли тільки двоє із 4 знайдених птахів. Іншим урятувати не вдалося. Ось так, щільно замотані у тканину і скотч, накачані наркотиками, вони мали летіти до катеру. Живий багаж до літака здав чоловік, який сам на рейс не прийшов. Коли сумку пропустили через сканер, митники неочікувано виявили там пернатих. Порушника згодом знайшли та склали щодо нього відповідні документи. Рідкісних птахів вже кинулися рятувати, адже їх після лікування треба було якнайшвидше випустити на волю. Та зробити це виявилося непросто, адже вони у справі значаться як докази. Процесуальне законодавство зобов'язує встановити, що саме перевозилось, а це вид цієї птахи, потім її стан, від чого вони померли, чи це удушя, чи це дія цих наркотичних засобів, все це задокументувати. Знову розправити крила соколи, яким усе-таки вдалося вижити, змогли завдяки небайдужим зоозахисникам. Чоловікові, який намагався їх переправити через кордон, загрожує адмінпокарання за порушення правил митного контролю. А от за жорстоке поводження із тваринами, яке призвело до смерті 2 рідкісних птахів, до 8 років позбавлення волі. Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин уже о 17:30. Бережіть себе.